Активно намагаються наступати росіяни на Харківщині. Сумарно там понад півсотні ворожих штурмів. Маємо змогу дізнатися більше про оперативну ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку. До ефіру зараз доєднується Олена Кулідоброва, пресофіцер 66-ї ОМБР. Вітаю вас, пані Олено. Доброго ранку. Пані Олена, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашому напрямку. В нашій смузі відповідальності противник, незважаючи на величезні втрати серед свого особового складу, продовжує штурмові дії на декількох напрямках одночасно. Від початку останнього наступу, це травень 2024 року, за нашими даними, ми ліквідували близько 4-5 тисяч чоловік, ще більше поранених. Російське командування не рахується з втратами і щодня свідомо відправляє на забій наступні партії свіжоприбулих. А скажіть детальніше, які сили от власне ворог кидає в бій? Наскільки ці підрозділи підготовлені до бою? В бій кидають всіх. В полоні в нас були від колишніх кухарів до писарів. Основну масу складають контрактники з Воронезької та Липецької областей, часто з місць позбавлення волі. Їх після кількаденних тренувань відразу кидають у штурмові підрозділи. Якість цих військ різна, але командування окупантів намагається безперервно тиснути на наші сили. Щодо Лиманського напрямку, як там діє ворог? Останнім часом противник все частіше застосовує тактику малих груп. Простіше кажучи, запускає по одному, двоє, троє безперервний потік солдат, що пішки намагаються дістатися позиції переднього краю. Це вдається в кращому випадку 2-3 з 10. А яка інтенсивність використання ворогом авіації? Як часто скидають каби по наших позиціях? Останнім часом ворожа авіація застосовується не надто часто, саме в нашій смузі відповідальності. Ми пов'язуємо це з обізнаністю противника про деякі сюрпризи, які підготувала наша ППО. Дякую вам дуже, пані Олена, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це була Олена Кулідоброва, пресофіцер 66-ї окремої механізованої бригади.